Друзі, привіт! Звертаюсь до вас як президент Української асоціації меблевиків і хочу поговорити про стан справ, які зараз ми переживаємо всією галуззю і не тільки, тому що всією країною. Ми всі зараз знаходимося в дуже такій непростій ситуації, м'яко кажучи. І в такі часи завжди є багато людей, які створюють такий інформаційний шум того, щоб відволікти людей від проблем, або на цьому добряче заробити. Як всілякі горе-коучі, які нам за невеликі гроші можуть розповісти, як перетворити кризу на можливість. Українська асоціація мебловиків зараз плідно працює, і я дуже дякую в цьому як членам правління, так і дирекції над вирішенням декількох питань. Перше питання і головне питання – це продажі. Тобто, де нам знайти ці точки росту, які дозволять нам мати продажі. В цьому питанні ми працюємо в першу чергу – це експорт. У нас на сьогоднішній день вже є напрацювання по Франції, Литві, Швеції і Італії, де є позитивні результати і справа рухається. Тому прошу всіх долучатись і бути активними. Я думаю, що таких угод буде все більше і більше. Другий – це ми зараз поновлюємо нашу роботу по електронним продажам або закупівлям. Тобто, це найбільші майданчики світу і продажам або закупівлям муніципальних, або, як кажуть, це публічні закупівлі. Тобто, це не тільки державні закупівлі, але й муніципальні і закупівлі від компанії. Тобто це дві системи, Прозоро та GPA. GPA – світова система, це більше трильйона доларів обсяг продажів. І Прозоро всім вам відомо. Тобто ми вважаємо, що в таких умовах це буде дуже важливо і корисно для наших меблевиків мати такі продажі. Чому? Тому що на сьогоднішній день всі держави дуже сильно інвестують в публічні закупівлі для того, щоб оновити економіку і зарухати її знов. Тому скоро ми будемо робити дуже великий проєкт. Зараз над цим працюємо разом з USAID для фінансування. Залучаємо кращих експертів і хочемо дуже швидко розпочати роботу над цим проєктом. Я думаю, що це дасть дуже серйозні точки росту. І третє питання, яке нас турбує і яким ми займаємося і хочемо просувати його, це допомогти компаніям, які зараз прилаштували своє виробництво на потреби сьогодення. В нас вже є кейси компанії, які починають виробляти маски, різні захисні костюми та решта. Тобто нам теж треба сфокусуватись на цій інформації і допомогти цим компаніям вийти на більш великі ринки або сконтактувати їх з потенційними покупцями. Врешті хочу сказати, що ми працюємо, все непросто, і запам'ятайте, немає простих рішень для складних задач, але треба залишатися оптимістами і намагатися рухатись і пережити цей час, тому що це не назавжди, але це нова реальність.